Визначення якості продуктів на сучасному обладнанні. Новітнє устаткування презентували у Дніпрі на форумі, який організувала компанія Ventalab. Вона вже 16 років є одним з найбільших виробників і постачальників лабораторного обладнання в Україні. Також контролює якість харчових продуктів та дає рекомендації щодо її поліпшення. Недавно були прийняті закони про маркировки продуктів для того, щоб чоловік розумів, покупатель, обиватель, покупатель зайшов в магазин, він має посмотрети, що там є і що содержиться в этом. Поэтому без определення качества этих продуктов просто невозможно. Ми дуже надіємося, що сьогоднішній семінар, встреча з нашими ведучими производителями дасть їм можливість отримати качественный продукт. Ventalab активно співпрацює зі світовими лідерами, чиє обладнання відповідає європейським стандартам. Закордонні партнери зазначають, співпраця з українцями відкриває великі горизонти. Нашим головним завданням є відкритість до клієнтів. Саме тому ми тут, аби презентувати свою продукцію. На сьогодні Україна все більше інтегрується до глобальної економіки, і наша співпраця з Ventalab відкриє нові перспективи. Німецька компанія представила на форумі новітні технології. Вони допомагають мінімізувати помилки під час виробництва та поліпшити технологічний процес. Таке високоякісне обладнання дозволить українським компаніям проводити точну експертизу та виробляти продукцію, що не нашкодить споживачам. Якщо ви берете будь-яку упаковку, то там написано, скільки содержиться білка, скільки клітчатки, скільки жирів. Ну і можна сміло сказати, що по всьому світу, в зависимости от стран, 50% сделано это на нашем оборудовании, это эти тесты. Перейняти найкращий досвід та здобути нові знання з'їхалися компанії з усієї України. Без этого оборудования, то есть не может жить ни одна лаборатория, то есть в этом секторе, потому как это, ну, скажем так, общелабораторное оборудование, то есть оно покрывает, ну, основные показатели, то есть которые требуются, ну, предприятиям, то есть агро и фуд отрасли для того, чтобы, то есть отгрузить клиенту, то есть уже готовый продукт. Забезпечення клієнтів кращим обладнанням і підвищення безпеки продуктів – таке покликання компанії Ventalab.